Туристи сюди їдуть за новими враженнями, яскравими емоціями та натхненням. Любителів екстриму ваблять сходження на найвищі вершини України. Художники надихають мальовничі карпатські краєвиди, а хтось мріє побувати в географічному центрі Європи. Рахівщину по праву вважають туристичним краєм. Кришталеві струмки, букові праліси та багато інших принад приваблюють сюди щороку тисячі мандрівників з інших областей України та навіть за кордону. Відтепер Рахівський район отримав ще свій туристичний логотип, з якого кожен може дізнатись, чим унікален цей край. Ідея розробити туристичний логотип району виникла ще більше року тому. І ось нарешті, після тривалих обговорень, переможець конкурсу визначений. Похідними цього логотипу є дуже багато, тому що сам логотип складає з собою так званий, ніби як конструктор, з якого можна конструювати різні об'єкти туризму. Це є ватра, вогонь. Тут, наприклад, зображено олень, дерево, серце, ялинка, гори. Мозаїчний символ з підписом «Бути серцем Європи» – логотип, який незабаром будуть використовувати в якості туристичної символіки на футболках та сувенірах. Автора проекту надихнули ромбічні орнаменти гуцульських килимів, а на колір символу – природа Карпат. Як зазначав наш переможець конкурсу, надихали його на цей логотип наші гуцульські, наші рахівські килими, які є такого строкатого трошки кольору, в основному переважає червоний колір, оранжевий колір. Трошки зеленого кольору і чорний колір. Тут в цьому зображено ще синій, і напевно це просто був як зразок для того, щоб показати, що які можуть бути контрасти у нас в районі у різних туристичних підгалузях. Як пояснив автор, така мозаїчна конструкція – це чудова можливість проілюструвати усі елементи логотипу. Окрім того, в кожній піктограмі він замаскував серце. Жителі Рахівщини ідею брендування району підтримують. Переконані, цим повинні зайнятися і в населених пунктах. Кожен населеному пункту запропоновано, щоб вони розробили також свій логотип, щоб вони були не всі на одне обличчя, тому що кожне село індивідуальне, звичайно, це потрібно робити. Тож своє перше уявлення про Рахівщину та її принади вже зовсім скоро приїжджі будуть отримувати з нового туристичного логотипу краю.